Одинадцятикласник Михайло – один із тих, хто буде здавати пробне ЗНО 10 квітня. Для очного тесту обрав українську мову і літературу – один із профільних предметів для вступу до вишу. Це корисно, адже я буду розуміти, як це проходить, скільки я маю часу, які маю завдання і що мені треба підготувати для цього, як себе підготувати. За словами директорки регіонального центру оцінювання якості освіти Марини Горбенко-Хвастунової, цьогоріч змінили формат пробного ЗНО. З очних лишається один на вибір абітурієнта. Тут, каже, більше важлива сама участь і знайомство з процесом. Основний тест в нас іде, основна сесія ЗНО, очне тестування. Що треба? Треба адаптуватися. Це пробне ЗНО, це більш процедура. А яка різниця, який предмет на пробному ЗНО? Просто для кожного якийсь предмет має акцент. Цього року до обов'язкових української, історії України або іноземної мови та будь-якого з навчальних предметів додалося тестування з математики. Чому ні? А чому складно? А хіба українська мова, розуміння тесту, тексту – це не складно? І певні висновки для тих, хто не первинно просто знає букви і, вміє складати просте речення. Тобто це не про те. І запровадження математики дійсно було викликано тим, що рівень занадто низький. І дотично можна сказати, що рівень і професіоналізму загального спадає. А навіть більше відтепер доступних тестувань з математики два, як і з української мови. В чому різниця? Давайте розбиратися. Українська мова – базовий обов'язковий тест для тих, у кого це не профільний. Українська мова разом з літературою – для всіх інших. З математикою трохи складніше. Перше – математика стандарт. Тест для всіх випускників. Оцінюється за 12-бальною шкалою. Те саме, що й державна підсумкова атестація. Друге – математика. Для тих, для кого це профільний предмет, вступний до вишу. В собі містить питання стандарту, тож працює цей тест і як ЗНО, і як ДПА. Марина Горбенко-Хвастунова запевняє, роз'яснювала нововведення достатньо. Ми розуміли, що це будуть складності, і намагалися профілактувати. Тобто говорити з класними керівниками, пояснювати онлайн-зустрічі, інфографіку випустити. Тобто ключова фраза – це те, що тест з математики рівня стандарт не оцінюється у шкалі 100-200. А що це означає? Що його не можна використовувати як конкурсний. З усім іншим має розібратися школа. Михайло з нюансами цьогорічного ЗНО розібрався. Допомогли, каже, вчителі. Я розібрався, мені про це розказали наші вчителі по математиці та наш вчитель по хімії, адже вона відповідає за ЗНО та здачу ЗНО в нашій школі. Тому вона це досить гарно пояснила, я все зрозумів. Щодо основного тестування, поки ніби все йде за планом і має відбутися очно. Жодних онлайнів. Минулорічний досвід врахували. Карантин на заваді не стане й цьогоріч, так сподіваються. Реєстрація на основну сесію ЗНО розпочнеться 1 лютого. Дізнатися про особливості кожного з тестувань і не заплутатись у нововведеннях, зазначає голова регіонального центру оцінки якості освіти, краще на офіційному порталі testportal.gov.ua. Тривалість тесту, завдання, результат, опис, програма, все ж і демонстраційні версії цього тесту, все, що є. Далі математика, рівня стандарт. Оцінка лише 1.12 і далі розуміння того, що не можна вступати з цим тестом. Демонстраційна версія і навіть розбір завдань. Кирило Бережний, Дар'я Візір, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.